Мелена Паса, Жанна Перегон та Юлія Плаксіна. Стюардеси Сергія Сусідова. Усі чекали від них лагідних усмішок. А натомість дівчата показали свої зуби. Я борець. Мені кажуть, нет. Я говорю, да хрен там, да. Я могу ще потерпіти чуть-чуть, і потім буде ядерна війна. Я знала, що треба за себе вміти постояти. Я калашматила всіх взагалі. Бо з маличку засвоїли – життя – це бій. Але чому бійцівські якості не врятували їх від фіаско на «Х-факторі»? Тільки сьогодні ви дізнаєтеся, яку особисту драму весь цей час приховувала Мелена. Сльози катились самі собою просто. Я вийшла і я просто плакала. Хто під час проєкту підставив ніжку Жанні Перегон? Мама мені тоді говорила, що я знаю того чоловіка. Не прив'язуйся, не треба, тобі буде боль. І через який скандал від Юлії Плаксіної відвернулися глядачі? Я взагалі не розумію, откуда взялись такі слухи. Тільки з-за того, що Юля живе в Москві. Історії трьох дівчат, яким доля дала все – розум, вроду, талант. Але відібрала одне – право на слабкість.